Мої вітання усім глядачам. Проект «Політика.UA» продовжує парламентський ефір. Гість нашої студії у наступні 20 хвилин – український політик, дипломат, представник України у політичній підгрупі тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Сході України Роман Безсмертний. Пане Романе, доброго дня. Доброго дня. Пане Романе, ми з вами перебуваємо у парламентській студії. От з огляду на це хотілося б зробити акцент саме на ролі і значенні українського парламенту у вирішенні таких складних питань, які сьогодні є на території українського Донбасу, ну і взагалі пов'язаних із агресією Російської Федерації. От в цьому контексті, пане Романе, як ви оцінюєте вибір українського народу на останніх парламентських виборах, який по багатьом критеріям є унікальним? І от саме в контексті того, наскільки нове скликання парламенту здатне буде вирішувати такі непрості питання, які пов'язані з Донбасом? Ну, окрім ключових функцій, такі як законотворення і контрольна функція, тепер український парламент ще стає академією. Він буде і навчальним закладом, і освітнім, і академічним. Тому що багатьом треба буде просто вчитися працювати. Я нічого апокаліптичного в цьому процесі не бачу, тому що і до цього дуже часто звучать фрази, що така академія, як парламент, чи робота там в уряді, чи робота в міністерстві, така академія, я іноді дарується Господом багатьом. І тому це велике щастя пройти цю академію, набути такого знань, досвіду, вмінь, я вже не кажу там практики роботи. А тепер щодо проблематики, яку ви обговорили. Ну, якщо по інших напрямках тема парламенту, вона стосується хіба що виконання контрольної функції на предмет дотримання законодавства при таких процесах, як там звільнення військовополонених, ведення бойових дій, виконання законодавства про безпеку і так далі, то по напрямку політичної діяльності це прийняття цілого ряду законів, від яких цей процес взагалі неможливий. І тому я навіть на останній зустрічі в Мінську абсолютно відкрито сказав про те, що на трьохсторонньому засіданні контактної групи, те, що по багатьох речах можна домовитися і виконати, бо є відповідне законодавство. А є речі, по яких треба рішення парламенту. Ну, скажімо, у мене до цього часу питання виникає, чому Мінські домовленості, як міжнародно-правовий документ, якщо він таким вважається, хоча я його вважаю домовленості, не ратифікований парламентом. Бо як ви, наприклад, збираєтесь тратити кошти по позиціях, які там зазначені, бюджетні, якщо цей документ не ратифікований тим же парламентом? Да, бо я хочу нагадати, чомусь український парламент ратифікував так звані харківські угоди як доповнення до контракту між двома господарюючими суб'єктами, і чомусь він не ратифікував Мінські домовленості. Тому я їх до цього часу абсолютно сміливо і відповідально називаю домовленостями. Ну, добре, що сталося, те сталося, але питання війни змушує вирішувати ці проблеми. Ну, наприклад, ми забагато говоримо про дорожню карту, але до цього часу немає закону, який би показав, а як Україна бачить Донбас з Україною, Донбас в Україні, Крим з Україною, Крим в Україні і так далі. Як вона його розуміє зараз, через 5 років, через 10 і так далі. А друге, це ми забагато мовчимо про таке питання, як амністію. А ми розуміємо, що тема війни, перемоги в війні чи поразки, вона все рівно закінчується питанням амністії. Але відповіді на сьогоднішній день ми боїмося дати. Більше того, ми боїмося на цю тему говорити. Але ж доведеться це питання на нього відповідати. А це закон. Можна сказати, так, у нас прийняті закони, а я відповідь кажу, ну беріть і застосуйте його по відношенню до того, що відбулося. Бо якби це було так просто, то за останні 10 років ми б двічі не приймали закони про непереслідування осіб, учасників таких-то акцій. Тому тут даруйте, доведеться це рішення приймати. І ще одне. Добре, вибори. Є закон про вибори. Ну, візьміть і проведіть по цьому закону вибори в тих ситуаціях, в яких ми знаходимося сьогодні. Тому очевидно, що все це дуже важкі питання, на які увага, відповідати доведеться, прийнявши закон, якщо на те буде політична воля. Буду я говорити про це чи не буду, але доля цих речей залежить від парламенту. І тому, з одного боку, я розумію
непідготовленість молодих людей, які прийдуть в зал Верховної Ради. А з іншого боку, я їм бажаю мужності знайти в собі сили, знання ці отримати і прийняти відповідальні рішення. Багато із цих рішень знаходитимося на грані фолу. І згадайте, ситуація дозволяє робити помилки? Ні. Згадайте гранати, які вибухали біля парламенту. Це речі, на які треба мужньо відповідати і казати, ми оце будемо робити, а цього робити не будемо, тому що це може зруйнувати українську державу. І я ще раз кажу, дай Боже мужності цим людям відділяти одне від іншого. Тому це не прості, це важкі питання, на які доведеться приймати відповідь в залі Верховної Ради. Пане Романе, скажіть, чіткі так звані червоні лінії, вони мають бути розставлені? Ви неодноразово в інтерв'ю згадували про те, що якими були саме червоні лінії за періоду Петра Порошенка, президента, за минулого парламенту. От для того, щоб рухатися шляхом пошуку компромісу, ці червоні лінії, вони мають бути, по-перше, розширені, а по-друге, якось чітко зафіксовані? Ну, в принципі, все залежить від того, яка політична воля, яка конфігурація відбудеться. І очевидно, що великих змін не буде, тому що в кінці кінців все впреться в міжнародні зобов'язання, міжнародні правові акти, внутрішнє законодавство і так далі. Але дивіться, яка парадоксальна ситуація. А ми шостий рік знаходимося в стані війни, закон про оборону в дію не введено, закон про правовий режим в дію не введено. Є маса актів, які залишаються за бортом. Ну, вже питання до парламенту. Він в цій царині збирається вказати тим, хто зобов'язаний був зробити це, на те, що вони мають діяти. Це перший момент. Другий. Ну, якщо ні, то тоді давайте змінювати законодавство. Бо одночасно такі речі, як закон про оборону, закон про правовий режим воєнного стану і закон про військово-цивільні адміністрації, може існувати. А як може існувати на одній частині Донецької області такий режим, на одній іншій? Чому там відсутні представницькі органи влади і місцеве самоврядування? Якщо парламент задасться цими питаннями, то в нього вибір такий. Або вимагати через контрольну функцію виконати закон, або міняти законодавство. Бо у двох режимах існувати не можна. Все це в кінці кінців приведе до того, що через суди когось будуть винуватити в цьому. Тому я би знову побажав цим людям молодим розібратися в цій ситуації, сформувати відповіді, їх відповіді. А ці відповіді в сумі і складуть те, що ми іменуємо червоними лініями. Я от в деяких фразах, яких я чую там стосовно Криму, Донбасу, питання амністії, питань виборів, ну, видно, що людям необхідно збагатити рівень своїх знань для того, щоб сформувати остаточні відповіді. Знову ж, я кажу, я ніякої трагедії в цьому не бачу. Тому що парламент – це величезна академія, серйозна академія, в якій або ти навчаєшся і здатен формулювати, або тебе викине історія просто на смітник і навіть не згадають ні прізвища, ні імені. Тому тут доведеться швидко володівати цими речами. Пане Романе, скажіть, чи потрібна наразі ревізія і попередніх рішень, переоцінка, можливо, а можливо навіть і зміна чи скасування рішень попереднього, попередньої влади? Тут є два фактори. Є зовнішній периметр, де нам треба виглядати послідовними, і я би не радив нікому в цей зовнішній перимов встрявати. А якщо навіть пропонувати там зміну конфігурації якісь і так далі, то це перед тим провести дуже серйозні консультації з клубом прихильників України. Нормандські четвірці, Вашингтон, там, можливо, ще з ким. Але цей зовнішній периметр має свої закони. І там треба діяти по цих правилах і писаних, і неписаних. Що стосується всередині, то очевидно, що оцінка, аналітика буде потрібна для того, щоб робити відповідні кроки. Знову же кажу, це не той випадок, коли треба кидатися сторони в сторону. Тобто треба ознайомитися, подивитися на ситуацію. І якщо планувати якісь дії, то а. їх планувати, б. писати відповідні дорожні карти, г. під них виділяти ресурс і виконувати, і контролювати, вимагати, щоб вони виконувалися. Тому що якщо ми подивимося на шостий рік війни, то ми щось приймали, щось робили, не виділяючи при ці гроші, не контролюючи, як воно виконується, ну і результат на поверхні. Так, якісь досягнення є, їх не помічати не можна,
Але даруйте, шостий рік нація знаходиться у стані війни. Це дуже болюча штука. І так просто вона не минеться. Пане Романе, скажіть, а скільки часу у новообраних депутатів на те, щоб дати собі відповіді на ці питання? Все вимірюється дуже простими цифрами. За півтора роки депутати в парламенті, наскільки б вони не змінилися, а їх захопить корпоративний інтерес. До того часу тобто вони це так зване вікно можливостей, так? У них оце вікно можливості прийняти мінімум-мінімором те, що закладе фундамент. Якщо за півтора роки парламент не справляється з тими речами, далі поточна інформація, поточна проблематика просто так присипле, і з неї вже як під осіннього листя не вигребешся. Скажіть, три роки ви були поза оцією роботою в Мінській тристоронній групі. От після повернення, чи наскільки змінився так званий клімат і атмосфера всередині цього майданчика? Ні, там кардинальних змін не відбулося. Тобто цей поєдинок, це ще одна лінія фронту, тільки що вона знаходиться в Мінську. Вона якою була, такою лишилася. От, і в змісті, і в ключових питаннях, ну і в емоціях. Великих змін немає. Домовлятися ця атмосфера дозволяє? Я би сказав би так. Це не домовленості, це, скоріш за все, узгодження позицій. Узгодження позицій. Отак можна назвати. Тому що домовляються, коли є довіра. Там ніякої довіри немає. Чи дійдемо коли-небудь ми до того, щоб там з'явилася довіра? Ну, з моєї точки зору, це малоймовірно. Скоріше, де просто погодження позицій. Скажіть, а як охарактеризувати чи назвати домовленості чи ні стосовно повного припинення вогню останні? Ну, ви ж бачите, як вони дотримуються. Тобто, так, в порівнянні все-таки це краще. Ніж так? те, що було. Ніж те, що було. І по кількості обстрілів, і по кількості жертв. Але сказати про те, що це режим тиші, який дозволяє далі розвивати ситуацію, тобто реалізовувати гуманітарні проекти, вирішувати соціальні питання, ну це ж ви ж самі бачите, що якщо стрільба не припиняється, то про які там гуманітарні і соціальні проекти можна говорити. Щось буде робитися, але це приблизно так. Як дотримується режим тиші, так і будуть реалізовуватися соціальні проекти. А це означає, що людям, які знаходяться в тих хатських умовах, буде дуже важко. В одному із коментарів, одному із видань, ви сказали, що от після цих останніх домовленостей було передбачена відповідальність за відкриття вогню. Чи могли би ви конкретизувати? Що? Ну, мова йде про статутну відповідальність. Відповідальність в межах статуту, де по відношенню до осіб, які порушували статут, мали б наступити дисциплінарна відповідальність. Але в зв'язку з тим, що система контролю, допуску до контролю СММ ОБСЄ кульгає, то ну, є два випадки, які зафіксовані. Це коли противна сторона обстрілювала українські позиції, це зафіксовано. І друга інформація про обстріл камер спостереження і безпілотника ОБСЄ. Оце те, по відношенню до чого йде розмова в безпековій підгрупі, але й до яких там мір буде домовлено. Тобто системно виявляти, доводити це системно, наразі дуже складно. Справа в тому, що якщо українська сторона допускає спостережну місію до своїх об'єктів, зон базування техніки, то противна сторона цього не робить в більшості випадків. А СММ ОБСЄ дозволено рухатися лише по трасах, заборону з'їжджати на Обабіч траси, на так звані внутрірайонні дороги, які мають відповідний статус. Тому мати доступ до таких точок вони не можуть, а відповідно класифікувати їх не можуть. Хоча, коли узгоджували позицію, коли домовлялись, то якби брали за те, що це питання має бути вирішено. Але на даний час воно не вирішено. Ну, це означає, що треба в цьому плані далі шукати спільну позицію. Пане Романе, в контексті роботи підгруп не можу не згадати за обмін полоненими. Власне, чого чекаємо зараз? Була надія, що до парламентських виборів в Україні, чи не переноситься тепер до виборів в Російській Федерації? Кількість показників визначені. Зараз з обох сторін іде так звана правова очистка. Тобто, тому що це різні особи. Хтось буде звільнятися через указ про помилування, хтось через, і це подавляюча більшість, через рішення суду, але там є особи, які знаходяться в місцях ув'язнення. Це одна процедура через суд. А друга, по яких іде слідство, це друга процедура. Третя, по яких слідство завершено, але не оскаржені
Це третя процедура очистки. Загалом, якщо взяти оцю загальну кількість осіб, по яких Україна проводить правову очистку, то там по декількох десятках вже завершена, і вони готові до звільнення. А по більшій масі це до 6, а може й більше, тижнів, оце середня цифра, буде тривати ще процедура правової очистки. На кожній зустрічі, яка відбувається, сторони обмінюються списками осіб, по яких завершена процедура очистки, вони готові до звільнення. Домовилися термін обмін не застосовувати, говорити про звільнення з одного і з другого боку. На останній зустрічі, яка була 31-го, погодили кількісні показники по тих, хто звільнені. Російська сторона наполягає на тому, щоб процедура звільнення відбулася всіх на всіх, так як визначено було на початку. Українська сторона пропонує, пройшла правова очистка, звільнили з обох боків. От. Ну, але це вже питання домовленості. Тому будемо очікувати результатів наступного діалогу, який відбудеться 21 числа. 21 серпня, так? Пане Романе, а полонені моряки, вони поза цією формулою? Полонені поза знаходяться, от цих цифр, про які значально були обговорені, це якби відповідає, неправильно сказав, моряки знаходяться під рішенням Міжнародного морського трибуналу. Росія зобов'язана їх звільнити. Це зміст перемовин між президентом Зеленським і президентом Путіним. Про це йшла розмова в їхньому діалозі. На жаль, російська сторона в особі Путіна говорить про те, що тільки по завершенню судового процесу, який відбувається над моряками в Росії, а він сьогодні знаходиться на етапі ознайомлення з звинуваченням. Для ознайомлення звинувачення, якщо я не помиляюся, надано півроку, 6 місяців. От згадайте заяву Путіна президенту Трампу про те, що тільки після того, як судовий процес завершиться, можна розглядати питання з помилуванням. Тобто, фактично, Росія ігнорує рішення Міжнародного морського трибуналу щодо звільнення моряків. Пане Романе, ну і повертаючись до загальної оцінки, в одному із інтерв'ю ви також сказали, що майбутня перспектива мінського процесу, якщо ви побачите, що дійсно вона зайде у глухий кут, то ви особисто будете ініціювати видозмінення цього формату. А що буде цим індикатором? Ну, виконання домовленостей. От, якщо взяти по більшості позицій, окрім звільнення військовополонених, то все інше – це домовленості вересня, ну, крайні домовленості вересня 2016 року. От якщо взяти розведення живої сили, будівництво мосту, там населені пункти, в яких відбуватиметься розведення. От крайні рішення – це вересень 2016 року. Фактично, з вересня 2016 року жодне з рішень, яке було тут зроблено, не виконані. Не завершено виконання трьох протоколів про розведення важкої, середніх, легких озброєнь танків. Не завершено процедуру розмінування, навіть обміну картами мінних полів. Я вже не кажу про те, що процедура розведення живої сили по трьох населених пунктах не завершено. Будівництво мосту, облаштування транспортного сполучення, відновлення транспортного сполучення на залізниці. Ну, цей перелік, він дуже великий. Можна продовжувати і продовжувати. Його треба виконувати. І що важливо, те, що зараз українська сторона зініціювала кроки по соціально-гуманітарному напрямку. Оце от українська сторона наполягає на тому, щоб це робилося. Це питання звільнення військовополонених і поліпшення соціального статусу людей, які знаходяться в умовах окупації. Скажіть, альтернативи є чи взагалі більш ефективні формати? Ну, альтернативи завжди є. І якщо подивимося зараз на ситуацію в світі, то фактично зруйнована модель глобальної безпеки, зруйнована модель континентальної безпеки, регіональної взагалі не існувало.
От як після розвалу Радянського Союзу, розвалу Варшавського договору, фактично регіональна тема безпеки, центральна європейська, ніколи не існувала. Частина пішла в НАТО, частина залишилася фактично без будь-якої концепції суспільної оборони. Тому очевидно, що над цим треба працювати, починаючи від ідеї реформування Ради безпеки ООН, реформування ОБСЄ, модифікації європейської системи безпеки, а можливо і створення центральної європейської системи безпеки в нинішніх умовах. А це означає, що в нинішніх умовах, коли закінчили дію договори і фактично Сполучені Штати Америки з вини Росії вийшли з РСМД, завершується дія договору про стратегічне наступальне озброєння. Ну, фактично, от якщо взяти через рік, коли ці договори припинуть дію, світ вповзає в нову гонку озброєнь. А це означає, що треба думати, розуміючи війну, яка зараз точиться на Україні, як складову, яка буде впливати на всі складові і континентальної, і глобальної, і регіональної безпеки. Я не бачу можливості, ще раз вам кажу, в рамках от нинішньої концепції безпеки, яка базується на Хельсінському заключному акту 1975 року, знайти вихід. Донбас, Крим, Нагорний Карабах, Придністров'я. Тобто, зверніть увагу, там, де присутня Росія, це те, що, говорячи сленгом, вісяки, які навіть потенційно не показують на здатність їх розв'язати. Тому задача дуже важка. Пане Романе, скажіть, чи може існувати самодостатня формула вирішення української проблеми? Чи вона у будь-якому разі буде елементом формули більш геополітичної? Відповідаючи на попереднє питання, я не чіпав проблематики домашнього завдання. Бо всередині України поки що ми маємо маленьку, як пишуть, радянську армію, яка воює проти радянської армії великої, російської. Тобто до того часу, поки ми не виконаємо завдання створення сучасних збройних сил, сучасних військово-морського флоту, говорити про здатність України глобально протистояти цьому натиску є дуже складно. Знаєте, чим це завершується? Ми будемо продовжувати воювати людськими життями, а не технологіями сучасними. Тому я проти того, щоб ми клали людське життя в нинішній ситуації. Пауза, яку нам подарував Мінськ, з моєї точки зору, мала бути реалізована і має реалізовуватися зовсім іншому змісті. У вас є сьогодні відчуття, принаймні стриманий оптимізм, що ми на порозі якихось кардинальних змін? Я хочу в це вірити, і, власне, я би не повернувся у Мінський процес, якби в мене надії не було. От. І я переконаний, що це проблема нашого покоління. І це перше, і друге. Я глибоко переконаний, якщо батьки не відвоювали, то діти будуть і внуки будуть воювати. Батьки мають відвоювати своє. І тому очевидно, що це належить нашому поколінню поставити крапку в цих речах. Ну, а якщо воно не справиться, то за це візьмуться діти наші. І тут очевидно, що питання рано чи пізно буде розв'язано. Хотілося б, щоб воно розв'язувалося з розумом і з сучасною технологією, тому що це забезпечить мінімальні жертви. Якщо ж іти іншою дорогою і продовжувати далі торувати радянськість в нашій системі тотально, ну, то результати дуже легко спрогнозувати. Дозвольте побажати вам успіху у вашій роботі і подякувати за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую. Роман Безпертний, представник України в політичній підгрупі тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на сході України, політик, дипломат, був гостем парламентського ефіру. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.